те, що зараз відбувається, сказати, на фронті. Мало вже проросійських українців воюють в армії ЛНР і ДНР. Зараз вже пішли регулярні війська Росії, спеці, як говориться, вони називають себе вежливі люди. Учора в Луганськ прибуло, по нашій розвідці, прибуло 50 сербів і, ви не повірите, 50 сирійців. Тобто контингент інтернаціональності допомоги ЛНР збільшується, але я не можу зрозуміти, при чому тут сирійці, серби та і також росіяни до нашої української держави. Тут зараз проще воюємо із будемо спеціалістами регулярної армії.